Децентралізаційні процеси, інвестиції, аферисти та підготовка до школи – про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про таке. Укрупнення, утворення та гальмування – процес децентралізації на Закарпатті. Вітрові електростанції – шкода чи альтернатива? Готуємось до школи. Ремонт за кошти платників податків. Ромспорт – майбутні чемпіони, яких готують за будь-яких умов. Також сьогодні про те, як не втрапити на гачок аферистів, як підготувати здорову дитину до початку навчання, про темпи зростання економіки та пенсій, звернення народних депутатів через екологічну катастрофу, як у недобудованому сквері виросли овочі та про спортивні челенджі. Про це все та набагато більше дивіться вже за мить. Кабінет міністрів доручив Мінфіну та Мінрегіону забезпечити, починаючи з серпня, фінансування програм і проєктів розвитку регіонів, попри те, що в Офісі президента радили відтермінувати фінансування. Відповідне рішення Кабінет міністрів ухвалив на засіданні 14 серпня, передає урядовий портал. Графік фінансування повинен забезпечити можливість своєчасного проведення тендерів та завершення розпочатих проєктів, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, раніше йшлося про те, що Кабінет міністрів затримує містам виплату 7,6 мільярдів гривень із Фонду регіонального розвитку та 2,5 мільярди гривень субвенцій на соціально-економічний розвиток. На своїй сторінці у Фейсбуці керівник Львівської обласної ради Олександр Ганущин опублікував копію листа за підписом керівника Офісу президента Андрія Богдана, у якому той просить прем'єра Гройсмана призупинити видатки по розподілу частини субвенцій на соціально-економічний розвиток та ДФРР до формування нового складу уряду. В Офісі президента у відповідь на запити журналістів заявили, що тимчасове призупинення фінансування рішень уряду зроблено з метою перевірки ефективності використання бюджетних грошей, запланованих на передбачені розпорядженням інфраструктурні проекти. Тим не менше, Кабмін вирішив кошти таки виділити. Очікувано, що на засіданні сесії обласної ради 26 вересня обранці ухвалять перспективний план об'єднання територіальних громад. Станом на сьогодні Закарпаття – аутсайдер реалізації децентралізаційної реформи. Якщо в Україні є вже області, де понад 90% населення проживає у спроможних громадах, то в краї всього 6 ОТГ. На стадії створення ще 8. Також область відзначила й тим, що єдина, де досі не затверджений план об'єднання. Питанням, як пожвавити процес утворення громад в краї в рамках робочого візиту першого заступника міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКХ В'ячеслава Негоди, присвятили і нараду в Закарпатській адміністрації, про що йшлося, розкаже Ірина Ковальчук. Це Богдан Кирлик, великоберезнянський селищний голова, який вже вп'яте подав документи для отримання позитивного висновку рішень про створення громади від облдержадміністрації. Тож про перепони на шляху реалізації децентралізаційної реформи знає з власного досвіду. Було питання до тих, які не хочуть наразі долучатися до Березнянської громади. Це села Малоберезнянської сільської ради, Заблізької сільської ради, Стричацької сільської ради. На що була отримана відповідь від голови Малоберезнянської сільської ради, що вони не бачать себе у громаді з Великим Березнем, а навпаки бачать себе у громаді із центром у селі Дубринич. Чому, якщо хтось не хоче створити громаду з Великим Березнем, але ще одна сільська рада Ростовсько-Пастільська виявила бажання бути разом з Великим Березнем у громаді, то чому ми маємо втрачати фінансовий ресурс на наступний рік? Чому Перечинська громада може жити краще, а Березнянська так, як живе? Небажання очільників населених пунктів добровільно об'єднуватися та менталітет чиновників – не єдина проблема на шляху утворення громади. Це було пов'язано з фінансами, що ми б отримали половину податку з доходів фізичних осіб, який наразі йде в районний бюджет. Але шлях, який пропонуємо ми просимо просто, щоб нам дали висновок позитивний, щоб ми пішли на вибори в цьому році і на наступний рік вже діяли по нових бюджетних відносинах із державним бюджетом. А у наступному році ті громади, які б виявили бажання до нас з нами бути вкупі, вони б до нас приєдналися. Було б добре і нам на перших початках, і тим сільським радам, які мають бути по конфігурації у великоберезнянській громаді.
6 об'єднаних територіальних громад створено на добровільних засадах, плюс Мукачівська по приєднанню сіл до міста та ще одна – Гурендівська – очікує призначення виборів. Така ситуація з децентралізацією влади у Закарпатті. Закарпаття абсолютно не використало цей величезний потенціал для розвитку, який є. І в принципі, цей менталітет громадян, який більш орієнтований на західні цінності, на певні західні традиції. І, на жаль, таке було відчуття, що тут можна було зробити більше. Позитивного висновку від обласної влади та призначення перших виборів очікують ще 5 потенційних ОТГ. Було накінець-то підписана робоча група по адміністративно-територіальному устрою. У кожній області було, тільки в Закарпатті не було. З причини, пам'ятаєте, з березня місяця ця виконання доручення уряду не було виконано. В липні місяці ця подія відбулася, розпорядженням була створена робоча група, і 30 липня в малому залі обласної державної адміністрації відбулося перше публічне обговорення і перспективного плану, і створення об'єднаних територіальних, і майбутні пропозиції до створення нових укрупнених районів. Це фактично був перший крок такого публічного розблокування фактично процесу децентралізації в Закарпатській області. Зміну напрямку прискорення реалізації реформи децентралізації влади в краї очікують від новопризначеного очільника Закарпатської ОДА. Очікуємо те, що на рівні області буде схвалено перспективний план і на рівні уряду він буде затверджений. Таким чином Закарпаття є останньою областю, але долучиться до всіх інших областей, де бачення формування спроможних громад буде сформовано, затверджено. І це таким чином стимулює тих голів громад, місцеве самоврядування, жителів, членів територіальних громад приймати рішення про добровільне поки що на даному етапі укрупнення, не чекаючи вже певного адміністративного рішення по завершенню реформи. Закарпаття має величезний потенціал, власне, на етапі ще добровільного об'єднання, тому що багато лідерів, голів, сіл, міст очікували, власне, отримують вони висновок, не отримують висновок, дозволить їм ОДА створити ОТГ, не дозволить ОТГ створити. Тому зараз фактично все, що було втрачено за 4 роки, можна зробити, звичайно, за півроку через прийняття рішення. Тому ми очікуємо, що область має на кінець року показати найбільшу кількість створених об'єднаних територіальних громад на добровільній основі. Для того, щоб ухвалити усі рішення згідно з процедурою створення ОТГ, необхідно 2 місяці. До жовтня, коли ще можна подавати документи в ЦВК або провести вибори у грудні і з 1 січня вступити у прямі міжбюджетні відносини, є час. Держадміністрація проведе неналежний фаховий аналіз пропозицій членів відвідувачної робочої групи до проекту перспективного плану формування територіальних громад Закарпатської області. Сьогодні ми маємо зважити такі першочергові фактори, як принцип добровільного об'єднання громад, це по-перше, методику формування спроможних територіальних громад, віднайти відповідні рішення, які матимуть в майбутньому позитивний розвиток, як для області в цілому, так і для органів місцевого самоврядування. Експерти радять докласти зусиль, аби не втрачати можливостей для розвитку громад. Якщо б область саме з першого року проведення децентралізації не блокувала, а йшла саме на підтримку такого процесу, сьогодні, я впевнений, була б інша ситуація. Навіть по аналізу результатів виконання бюджету за 7 місяців цього року ми бачимо, якщо, допустимо, по Україні йде значне зростання понад 20% місцевих бюджетів, то на Закарпатті результати значно скромніші. І це, знову ж таки, тому, що не використані можливості, які дає реформа децентралізації. Тому другий наш захід, де будуть представники, я думаю, і органів самоврядування, і місцевої державної адміністрації, обласної ради, в першу чергу, ми хотіли б обговорити саме перспективи винесення цього плану розвитку громад на сесію обласної ради. Це є виключно компетенція обласної державної адміністрації, щоб там розглянути, обговорити і врешті-решт розблокувати цей процес. Бо не маючи такого плану, фактично громади, які хочуть йти на децентралізацію, на об'єднання, вони не можуть цього робити. Підняли і наболіло питання про гірський статус населених пунктів, адже Закарпаття – гірський регіон, і таких у краї чимало. Які проблеми, з якими зіштовхуються місцеві жителі? Прийнята концепція розвитку місцевого самоврядування, розроблений план заходів. Президентом 22 липня Володимиром Зеленським було підписано указ.
Це дає нам перші передпосилки, а перші такі рухи, що, можливо, в бюджет 2020 року буде закладено там чи під програму, чи окремою рядком якісь фінансові кошти. І це також допомога, адже наша область найбільше має гірських територій в порівнянні з нашими сусідами Львовом, Івано-Франківським і Чернівецькою областю. Тому це важливо сьогодні підняти в черговий раз. Можливо, якісь ще не були проекти, і це сьогодні обговорення проходить, реалізовані, які будуть запропоновані. Голова ОТГ готові деякі свої проекти діючих ОТГ до цього плану заходів. На нараді обговорили необхідність винесення на найближчу сесію обласної ради, яка запланована на 26 вересня, затвердження перспективного плану розвитку громад. До кінця місяця ми плануємо його подати, серпня подати в обласну раду, щоб дійсно витримати ці всі сроки. 20 днів вона була для публічного розголосу, якісь, можливо, ще зауваження, можливо, якісь рішення. І дуже важливий крок першого моделювання, бачення цього плану, бачення розвитку території вже новим керівництвом спільно з обласними депутатами буде прийнято. Після анонсування рекомендованого проекту перспективного плану Закарпатської області в травні, неймовірний рух. Зараз є 77 сіл, селищ на різних етапах утворення тої чи іншої об'єднаної територіальної громади, особливо тих, які себе не побачили у проєкті, рекомендованому Міністерством регіонального розвитку. Тому це питання зрушилось. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо кількість новостворених об'єднаних громад, карму і ганьбу Закарпатської області. План буде прийнятий. Не маючи такого плану, фактично громади, які хочуть йти на децентралізацію, на об'єднання, вони не можуть цього робити. Це розблокує цей процес, вважає В'ячеслав Негода, і дасть можливість потенційним ОТГ ще до кінця року до чергових місцевих виборів використати останній шанс, аби встигнути пройти всі процедури та вступити у прямі міжбюджетні відносини з 1 січня 2020 року. Стратегію розвитку Карпатського регіону обговорили в Закарпатській обласній адміністрації на закритій нараді. В'ячеслав Негода каже, це важливий напрям роботи, адже від його реалізації залежить перспективи 4 областей, які входять до складу економічного району – Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської. Було підписано указ президента саме стосовно того, що уряд повинен в 2-місячний термін розробити відповідну програму розвитку Карпатського регіону, це до 4 областей стосується. І зараз наше міністерство спільно з обласними адміністраціями фактично почали процедуру саме узгодження певних дій, координацію певних дій з підготовкою проекту програми. Указ базується на концепції, затвердженої урядом ще у квітні. До вересня заплановано розробити проект розвитку Карпатського регіону, який включатиме комплекс заходів та окрему державну бюджетну програму щодо їх реалізації. Проте розвиток регіону залежатиме і від ефективності діяльності органів місцевого самоврядування, владних структур та від координації роботи в напрямках бізнесу, зауважив В'ячеслав Негода. Ну і врешті від спроможності органів влади залежатиме вся результативність програми. Народні депутати України Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулися до голови Закарпатської обласної адміністрації Ігоря Бондаренка з депутатським запитом, у якому йдеться про необхідність термінового вирішення ситуації, що склалась в області з вивезенням та переробкою відходів. Наразі значна територія області перебуває під стихійними смітниками. В гірських районах це перетворюється на справжню екологічну катастрофу. Там через відсутність полігонів для вивезення сміття відходи викидають просто до річок, вивозять за межі населених пунктів, а діючі полігони або вже вичерпали свій ресурс, або ж їхній потенціал добігає до завершення. Переважна більшість полігонів для утилізації твердих побутових відходів не відповідає екологічним та санітарним нормам. Спосіб захоронення відходів не витримує жодної критики. В ряді районів Закарпатської області підприємства, що займаються вивезенням сміття, відмовляються вивозити їх з населених пунктів через переповнені сміттєзвалищ. В ситуації, що склалося, місцеве населення перебуває сам на сам з проблемою, адже голови місцевого самоврядування вирішити її самотужки не можуть. Про це йдеться у зверненні. Тож народні депутати просять в терміновому порядку скликати нараду, на яку запросити голів органів місцевого самоврядування, відповідальних представників відділів та управлінь, потенційних інвесторів, екологів та знайти спільні шляхи вирішення вище вказаної проблеми. Ну і в зв'язку із розглядом у вересні 2019 року державного бюджету на 2020 рік нардепи закликають Ігоря Бондаренка в стислі терміни передбачити здійснення заходів для вирішення питання вивезення, утилізації та переробки твердих побутових відходів.
Колишнього голову Перечинської райдержадміністрації Віктора Олефіра, якого засудили на 7 років в'язниці за вчинення смертельної ДТП, звільнили з-під варти до набрання вироку законної сили. У прокуратурі Закарпаття розповідають, що через відсутність колегії в Закарпатському апеляційному суді Верховним судом України визначено підсудність за Львівським апеляційним судом. Як зазначається, оскільки 13 серпня закінчився термін тримання, Львівський апеляційний суд не продовжив запобіжний захід, то винуватець двох смертей вийшов на волю. Прокуратура Закарпатської області вимагає взяти під варту колишнього керівника Перечинської РДА, який визнаний винним у вчиненні смертельної ДТП та засуджений до 7 років позбавлення волі. Нагадаю, ДТП він чинив в стані алкогольного сп'яніння. Більше року на Закарпатті тривають дебати щодо забудови боржавських полонин вітровими електростанціями. Досі сторони не могли знайти компромісу. Одні стверджують, що ВЕС зашкодять довкіллю. Інші ці твердження називають фейковими. Кажуть, що вітряки – це нові інвестиції, створення робочих місць, шанс місцевим громадам заробити кошти, адже одним туризмом багато не заробиш, тим більше в умовах, що діють наразі. Про інвестиції, які райони від них відмовились та чому і хто погодився, мої колеги продовжують. Ще 2 роки тому турецька корпорація «Гуріс» з намірами встановити вітрову електростанцію звернула увагу на боржавські полонини. Для реалізації проекту заснували компанію «Атлас Воловець Енерджі». Корпорація досвідчена, на її рахунку 4 побудовані вітрові електростанції, та місцевих екологів їх досвід не переконав. Піддали сумнівами лояльну оцінку впливу на довкілля, підписану департаментом екоресурсів Закарпатської ОДА. То те ключове, на яке ми одразу звертали увагу, це міграційні процеси через Боржаву. Вони цього не змогли побачити, не змогли оцінити. Летить через Боржаву дуже багато різних птахів, зокрема, з них 8 червонокнижних і 9 ті, які охороняються Бернською конвенцією, з саме смарагдовою мережею. Це будується на землях, які фактично є нерудючими. Це земельні ділянки, які фактично навіть є фінами не вкриті. Якщо гарно підійти конкретно до кожної ділянки, то там росте дійсно субальпійська рослинність, по-народному псяк. В будь-якому випадку вплив на екологію здійснюють всі проекти. Чи це був би курорт якийсь, чи це рекреаційний комплекс. Тобто шкода на екологію, ну, вплив на екологію є. Однак, на мою думку, задіяно під проектом близько 40 гектарів землі, ніде не в яке порівняння навіть з рекреаційними проектами, які пропонуються в Закарпатті. Тим часом влади Свалявського та Воловецького районів підтримують проєкт, очікуючи вигоду і розвиток своїх районів. Більш того, ідея з ВЕС сподобалася президенту. Зеленський сказав воловчанам, які звернулись до нього з проханням про захист вітряків, що бажання розвивати свій край таким чином гарне, і він проєкт підтримує. Ми бачимо якраз за нами селище міського типу Воловець. І от, власне, якраз на території, отак, якщо подивитися на нас, там у нас є метеостанція «Плай». Якраз в тому напрямку будуть розміщуватися наші вітряки. Там ми бачимо гору Гембу. От якраз від неї ми відмовилися, бо це територія Міжирського району. І планується розташування 14 вітроустановок якраз на території нашого району. Наразі Воловецький район виразив підтримку. Я не можу вам сказати, я не можу взяти на себе відповідальність, сказати, що 100% людей Воловецького району підтримують. Є, звичайно, і противники, є і логічні зауваження щодо впливу на довкілля при будівництві вітрогенеруючих установок. Але в основному люди сходяться на думці, що це потрібно для нас. Для Воловця це унікальна можливість, тому що надходження з туризму надзвичайно низькі. Тобто це не курортний район, і інвестиція у розмірі, якщо на Воловець буде припадати 50% і реєстрація фірми буде у Воловці, то це може дати серйозний економічний поштовх для цього регіону. Серед позитивних моментів реалізації проекту не тільки фінансова складова, але й нові робочі місця, реставрація комунальних закладів і найголовніше – повне оновлення під'їзної дороги до вітрової електростанції. Інвестиційні можливості нашої компанії, згідно меморандуму, який був підписаний між нашою компанією ТОВ «Атлас Воловець Енерджі» і Закарпатською обласною державною адміністрацією про співпрацю у сфері соціального розвитку, на території якої ми знаходимося зараз. Тобто будуть виділені кошти на розвиток
під'їзної дороги, на розвиток соціальної інфраструктури. Розмір інвестицій, які мають припадати на в основному на Воловецьку і на Березняківську сільські ради, 126 мільйонів євро. Для порівняння, розмір інвестицій за весь рік, які приходять в Закарпаття, 2018 складає близько 20 мільйонів доларів. В екологічному ж плані великою проблемою вітряки не стануть. Депутат Олександр Соломко разом з засновниками та інвесторами запланували втілення в життя тих технологій, які дозволять максимально зберегти природню красу полонин. Зараз існує технологія, якраз недавно я розмовляв на цю тему з інвестором. Знімається родючий шар ґрунту, складується і підживлюється певним грибком, який не дозволяє цьому ґрунту вмирати за час будівництва. Цей грибок живить його, ґрунт перетравлюється, робиться перегноєм, сам себе він удобряє, і потім, коли закінчується будівництво вітрогенеруючої установки, цей ґрунт розстилається, і через рекультивацію знову висаджуються ті самі рослини, які там були. Будівельна компанія, яка буде вибрана у співпраці з ЄБРР, звичайно, буде міжнародна, і з тим впливом, щоб на навколишнє середовище було мінімальний вплив, звичайно, по всім нормам, які є в законодавчій базі України. Ми людям повинні дати поштовх до розвитку гірських регіонів, а проект націлений на цей розвиток, бо він змінить інфраструктуру. Уже інвестор вкладає, ще нічого не будував, вже в сільські ради поступили чималі гроші на те, щоб вони могли щось робити в селі. За земельні оренду будуть гроші, село буде розвиватися. За землі, які взяв інвестор на 49 років, там немає викупу, там є оренда. То якраз річна оплата оренди дорівнює сумі туристичного збіру в самому розвинутому в цьому смислі району, перевищує. Це в Свалявському районі. Під самий вітряк виділяється 8 на 8 метрів. Ширина і довжина участка вони практично квадратної форми. 4 метри робиться вглуб. І потім робиться лише такі буріння, і туди заливається бетон та залізобетон робиться. Розумієте? Тобто, насправді, найглибша точка під будь-який вітряк буде мати 4 метри. Максимально у вигляді забурення буде ще 4 метри. Тобто, по великому рахунку, фундамент під вітряк буде мати 8 на 8 на 8 метрів. Якщо це все перемножити, 512 кубів. Це ніякого не буде мати впливу на формування річок. Це не буде мати впливу по великому рахунку на руйнацію гір, як вони нам кажуть, що треба буде зрізати ці хребти. Остаточно заявити про один лише позитивний вплив ВЕС на екологію неможливо. Та інвестори і районна влада активно співпрацюють і домовляються між собою, щоб вітряні електростанції працювали на благо жителів Закарпаття. Я вважаю, що економічно ефективніше, навпаки, зараз віддати природі те, що ми від неї забираємо варварськими методами, побудувавши дружню до екології вітрогенеруючу станцію. І до інших тем. Економіка України зросла найбільше за останні 2,5 роки. В другому кварталі 2019-го темп зростання валового внутрішнього продукту України склав 4,6% проти аналогічного періоду попереднього року. Це найбільший показник економічного зростання за останні 2,5 роки. Про це повідомила прес-служба уряду, посилаючись на дані Державної служби статистики України. За даними Держстату, у другому кварталі 2019 року ВВП України зріс на 1,5%, порівнюючи з попереднім кварталом, що так само є піковим показником зростання. Ну а лідером зі зростання пенсій за рік стала Луганська область. Найменшими темпами виплати піднімали на Закарпатті. Про це повідомив у Фейсбук директор Асоціації постачальників торгівельних мереж Олексій Дорошенко. З 1 липня 2018-го по 1 липня цього року середня пенсія в Луганській області зросла на 20%, у Київській та Полтавській – на 18%. Найменше зріс розмір середньої пенсії на Закарпатті – на 15,5%. Найбільшу середню пенсію на 1 липня 2019-го отримували в Києві 4148 гривень, ну а середня пенсія по країні залишалася на рівні 3006 гривень. В Україні почав працювати сервіс «Є-пенсія» – нова модель звернення громадян за призначенням пенсії через веб-портал електронних послуг фонду. Про це розказав голова правління пенсійного фонду Євгеній Капінус. Представляючи послуги, для того, щоб подати заявку онлайн, необхідно зареєструватися на веб-порталі електронних послуг, далі дотримуватись інструкцій, заповнити відповідну анкету, завантажити необхідні документи, підписати заяву електронним підписом і відправити її до пенсійного фонду. Євгеній Капінус також наголосив, що скористатися послугою громадяни можуть безкоштовно.
Санкції по так званих євробляхах повинні були набути чинності з 24 травня 2019 року, однак їх відтермінували на 90 днів. За цей час власники автівок на іноземній реєстрації не поспішали розмитнювати своїх залізних коней. Так, статистика Закарпаття після закінчення терміну пільгового періоду з 23 лютого по цей день всього 411 автомобілів з іноземною реєстрацією. З 22 серпня вступають в дію нові норми Митного кодексу щодо посилення адмінвідповідальності за порушення вимог законодавства при переміщенні транспортних засобів з іноземною реєстрацією в митних режимах тимчасового ввезення і транзиту. Посилено санкції, штрафи за порушення термінів вивезення реекспорту транспортних засобів після режиму тимчасового ввезення, точно так же за перевищення строку доставки транспортних засобів у митницю призначення тих, що були ввезені в режимі транзиту. Добавлено і нову відповідальність – це санкція за передачу права користування, володіння транспортним засобом іншій особі, ніж та, яка ввезла його на територію України. Від 17 до 170 тисяч гривень з конфіскацією транспортного засобу в таких межах коливатимуться розміри штрафів. Нацполіція вже має доступ до бази даних митниці. Починаючи з 00 годин 22 серпня можуть мати всі повноваження зупиняти євробляхи. А притягатимуть до відповідальності порушників законодавства вже через 21 день. Ну а тим часом в засобах масової інформації з'явилася інформація, що в Зеленського ініціюватимуть відтермінування штрафів до кінця 2019-го. До 1 вересня залишається не так багато часу. Школярі купують шкільне приладдя, готуються до зустрічі з однокласниками та викладачами, а в навчальних закладах тим часом роблять ремонти. Цього року на такі потреби з коштів платників податків Мукачева було виділено по 200 тисяч гривень на школу. Та є школи, в яких заплановано набагато більш масштабні зміни. Про підготовку до навчального процесу в Мукачеві дивіться далі. У навчальних закладах міста Мукачева готуються до зустрічі школярів. Як зазначає фінансовий аналітик, з міського бюджету на потреби освітніх закладів виділили і різні суми. Зупиняючись на немалій сумі, а ця сума складає понад 76 мільйонів, які були передбачені програмами про реконструкцію або капітальні ремонти деяких шкіл, я би хотів націлити свою увагу на такому факторі. Ті школи, де керівники цих шкіл є депутатами міської ради і входять у більшість міської ради, тобто більшість, яка складає під партії єдиного центру. Серед них школа номер 1, 2, 13 та 16. Зокрема, школа номер 16, на яку передбачено 46 мільйонів. Я вважаю, що стан цієї школи набагато краще, як шкіл, які знаходяться або в Паланку, школа номер 7, або школа номер 6 у Підгорянах. Щодо цієї суми, то в управлінні освіти, молоді та спорту кажуть, проект реконструкції школи номер 16 наразі знаходиться на експертизі. Тому поки про те, на що саме підуть ці кошти, ніхто сказати не може. А от про вже виділені кошти начальник управління повідомляє. Всі школи отримали по 200 тисяч. Це сума, яка йде на поточний ремонт. І в першу чергу перед директорами постало питання приведення класних приміщень першого класу в порядок, і потім вже на останок грошей, які в них залишилися на розсуд директора, бо він бачить картину по школі, зробити ремонт або інших класних приміщень, або коридорних приміщень, тобто того, що потрібно в школі. Директор спеціалізованої школи номер 16 Василь Ілов каже, що ті кошти, які вони отримали, вже встигли і освоїти. Наразі тривають останні приготування до навчального процесу. Ми вже давно почали ремонтні роботи, ми фактично виходимо вже на фінішну пряму. Всі кабінети майже готові, пилюку витираємо. Міська влада виділила кошти на ці ремонти. І в основному ми ці кошти спрямовуємо на підготовку перших класів по новій українській школі. Саме таким чином мають виглядати класи нової української школи. Тут кожен учень сидить за окремою партою та є інтерактивні методи викладання матеріалу. Нова українська школа, на думку педагогів, більш пристосована для сучасних дітей. Минулому році це був перший набір, в цьому році це є другий набір. Минулому році ми підготували також для діток освітній простір, де вони мають кожен свою парту, де вони можуть на килимках погратися, лего і так далі. Це все є обладнання. Для вчителя все
комп'ютер, принтер, ноутбук, все, що необхідно, проектор, вони все мають для того, щоб могли працювати. Згідно концепції нової української школи, діти більш будуть пристосовані до середовища, яке є навколо них, будуть мислити більш... Так, нова українська школа вчить дітей жити. З'явилися оновлені класи і в школі номер 20 імені Олександра Духновича. Та, як каже пан Михайло, який працює у школі завгоспом, аби вкластися в суму 200 тисяч, довелося добре потрудитися. Цей клас зроблений повністю, зривалася підлога, бетонувалося, стяжка все робила, поклався ламінат, панелі і все остальне. Другі три класи зробилися частково, побілка. Ще в одному класі помінявся ламінат. Не вистачило грошей. За ці гроші, що виділили, зробилася ця робота. А другу роботу робимо своїми силами. Підлогу украсимо, панелі, десь не десь і побілку. На рахунок придбання оснащення для навчальних закладів, місто Мукачево забезпечує навчальні заклади повністю всім. І миючими засобами, і зошитами, і туалетним папером, і меблями, і ремонтами, тобто всім, що потрібно для роботи у школі. Те, що батьки проявляють свою ініціативу, ніде ніколи не заперечувалися. А те, що батьківські комітети вирішують, я завжди наголошую батьківським комітетам на те, що гроші здавати у школах не потрібно. Думки дорослих з приводу збору коштів у навчальних закладах кардинально різняться. На навчальні такі зошити якісь ми там здавали, але кожного року там є потреби класу виникають, потреби директора школи, для школи виникають, так що є таке, збирають. Ніколи нічого ми не здавали, і ні на що. Так само по-різному в мукачівських родинах ставляться і до початку навчального процесу. Не хоче, дуже нецікаво, не хоче. Не цікава програма шкільна, дуже таке собі. Усі кажуть, що дуже складна. Ми йшли, так дуже переймалися. Дуже слабенька програма. Можна нічого не робити. В родині школярики є, внуки. Значить, старшому внуку він перейшов у 9 клас, внучка в 5 клас і маленька внучка готується в 1 клас. Всі хочуть йти, всі готуються, всі раді тому, що скоро буде 1 вересня. Власна підготовка школи – це не лише про те, що треба купити щоденники і зошити, це насамперед і про здоров'я самих дітей, вчителів та їх родин. Про це під час спільного брифінгу Міністерства охорони здоров'я та освіти і науки заявила ВО очільниця Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. Мова йде про обов'язкові 10 щеплень у дитини перед початком нового навчального року, про це кажуть лікарі. Дивіться більше у наступному сюжеті. На цьому тижні міністерка освіти та науки України Лілія Гриневич з виконувачкою обов'язків очільниці Міністерства охорони здоров'я Уляною Супрун роз'яснили українцям, чому діти вже цього року до навчального процесу допускатимуться лише за наявності 10 обов'язкових щеплень. А підготовка до школи – це не тільки про те, що треба купувати зошити або щоденники, але це насамперед про здоров'я самих дітей, вчителів і їхніх сімей. А в умовах колективу невакциновані діти можуть поширювати інфекцію іншим дітям, які також можуть бути невакциновані, може бути медичні протипоказання, але це також ставить під загрозою сім'ї тих дітей, а також і вчителів, і ті, які працюють освітяни у школах. Це вакцини від 10 інфекційних хвороб – гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, дифтерії, прасця, кашлюку, поліоміеліту і хіп-інфекції. Лікарі радять своєчасно робити усі щеплення і гарантують, що вакцин вистачає і всі вони є сертифікованими та безпечними. Це допоможе берегтися від страшних недуг. Прогресує на Україні останніми роками така хвороба, як кір. Треба відмітити, що за 6 місяців в області зареєстровано 2211 випадків кору. І цей показник складає 176 на 100 тисяч дитячого населення, що на 20% менше за аналогічним періодом минулого року. Щодо вікової групи, то тут потрібно звернути увагу на вікову групу 1-4 роки і 5-9 років. Найвищі показники захворювання реєструються серед дітей у віці 1-4 роки. Зареєстровано за цей період 1549 випадків захворювання у нещеплених осіб
що становить 70% від усіх випадків. Це досить така критична цифра. Кірнебезпечне вірусне захворювання, яке є однією з найпоширеніших причин дитячої смертності у світі. Переважно на кір хворіють саме діти, які не мають щеплень. Та навіть такі ризики не переконують деяких батьків дати згоду на щеплення своїх дітей. На сьогоднішній день зареєстровано 1700 по області відмов, але це на всі вакцини. Якщо ми беремо від кору, то 225 батьків відмовляються від щеплень від кору. Ще одне прогресуюче захворювання – дифтерія. Україна може опинитись на порозі нового спалаху, адже серед населення дуже низький рівень вакцинації. Країна вже переживала це у 90-х роках. Тоді через спалах померло 696 людей. Більше 200 закарпатців захворіли, і вони відчули на собі наслідки цієї серйозної хвороби. Токсин, який продукує збудник дифтерії – це один з найсильніших відомих науці токсинів. Токсин вражає наше серце. Токсин здатний уражати нашу нервову систему, токсин здатний уражати наші нирки, він може уражати дихальні шляхи і викликати обтурацію, коли плівка, яка утворюється в дихальних шляхах, відторгається і обтурацію викликає, тобто закупорку дихання. Ви не можете дихати. Але зараз можна цьому запобігти. Потрібно вакцинуватись. І краще це зробити до початку навчального сезону. Завдяки трансформації системи охорони здоров'я сьогодні область має достатню кількість якісної та безоплатної вакцини. На сьогоднішній день Україна має в достатній кількості доз вакцини проти дифтерії правця. І ця кількість доз вакцини є безоплатною для кожного громадянина України, який звертається за допомогою, за вакцинацією. Якщо говорити про те, яке охоплення населення, яке має вакцину проти дифтерії, то Закарпаття має низький показник. Катастрофічні показники охоплення щепленнями проти дифтерії серед дітей мають Закарпатська, Івано-Франківська, Волинська, Тернопільська, Дніпропетровська, Харківська і Одеська області. В них охоплення 44-55%, а загалом по Україні середнє охоплення 68%. Якщо все ж таки батьки не вважатимуться належно вакцинувати свою дитину або на це якісь є вагомі причини, тоді логічно постає питання, а як будуть навчатись діти, які не зробили всіх необхідних щеплень? Якщо діти не мають цих щеплень, є на місцях районі ЛКК, і якщо діти мають якісь захворювання, ця лікарська комісія рішає, на який період дитина не може щеплюватися і дає довідку в школу. І тоді дитина може відвідувати школу. Якщо це є відмова або якась філософія батьків, також є таке, або відмова по якимось релігійним, бувають різні причини, тоді рішають із директором школи навчального закладу, по якій системі буде навчатися дитина. Лікарі раді слідкувати за календарем щеплень. Я думаю, що батьки, які мають діточок, знають, а якщо не знають, хай ознайомляться або запитують у своїх сімейних лікарів про календар щеплень, тому що календарі щеплень, відповідно до де дитина живе, є відповідні календарі щеплень. Тобто на Україні, в Угорщині, в Чехословаччині у всіх свої календарі. Тож нагадуємо, що перед початком навчального року слід обов'язково відвідати з дитиною сімейного лікаря і перевірити наявність обов'язкових щеплень, передбачених календарем. Та варто пам'ятати, що вакцини, передбачені календарем щеплень, можна отримати безкоштовно у свого сімейного лікаря, педіатра або терапевта. Затишний сквер планують побудувати по вулиці митрополита Володимира в Росвигові. Згідно проекту, там, де мали бути зарослі, і ввечері краще було взагалі не ходити, у Мукачеві обіцяють організувати відпочинкову зону. Саме затишний, так називатиметься новий сквер. Як зазначає Мукачівська міська рада, цей проект буде реалізовано згідно конкурсу бюджету громадських ініціатив. Саме зараз тут підрядна організація вже завозить будівельні матеріали та проводить їх складування для подальшого монтажу. Таку ініціативу, звісно, що підтримують і місцеві, бо це
цим відрізком вулиці раніше страшно було ходити. Взагалі Мукачівці за озеленення та приведення до ладу мукачівських вулиць та нових скверів та за умови, якщо роботи, які починають попередньо, доводять до кінця. От, до прикладу, сквер по вулиці Духновича мали завершити ще 30 червня. Тоді під час ремонтних робіт виникли додаткові незаплановані витрати і роботи призупинили, про що ми неодноразово розповідали. Ну, власне, літо завершується, а добудовувати сквер по Духновича поки ніхто так і не збирається. Територія недобудови виглядає так, ніби робітники, які там працювали, в терміновому порядку покидали цей парк, як під час евакуації. Отак сьогодні виглядає сквер по вулиці Духновича. Бруківка є, робітників немає. Бруківка, яку ще можна було використати тут на кожному кроці. Та питання в тому, чи справді варто її було класти, адже той тротуар, який тут поклали, вже починає руйнуватися. Реконструкція цього парку, нагадаю, платникам податків Мукачева обходиться поки що у майже 5 мільйонів гривень. Нагадуємо, цей сквер будують за кошти платників податків. Сьогодні тут відпочивати не дуже зручно, бо він недобудований. Але у нього з'явилося зовсім неочікуване інше призначення. Тут сьогодні ростуть кабачки. У Мукачеві діє унікальний спортивний клуб. Тут чемпіон України з боксу Йосип Фека вже довгий час успішно тренує ромську молодь, з кожним днем досягаючи неабияких результатів. Допомагає йому в цьому директор та засновник боксерського клубу Карл Горват. Як саме працює і хто підтримує дитячий боксерський клуб? Чи достатньо їм коштів, які їм виділяють з міського бюджету? І чому, здається, на таку благородну справу, як спортивне виховання ромських дітей, доводиться шукати кошти? Про це все Вадим Софілканович. 5 років тому за підтримки Федерації боксу Закарпаття в ромському мікрорайоні з'явився боксерський клуб, який активно працює і понині. Карл Горват, засновник клубу, активно працює для підтримки ромської молоді. Каже, це все для того, щоб ромські діти мали можливість розвиватись, а не нищити своє майбутнє. Ми допомагали їм в створенні цього клубу, наша організація. І починаючи створення 5 років тому, як вона створилася, всі ці 5 років ми допомагаємо їм постійно в проведенні змагань, в організації змагань, в виїздах спортсменів, в отриманні методичної рекомендації тренеру. Коли ми почали створювати цей клуб, в нас не було майже нічого. Але нас підтримала американська організація Orphans Promise, яка профінансувала нас не тільки в створенні цього бокс-клубу, але також і в інших заняттях. Художні школи, музичні школи, комп'ютерні класи та інше. Діти охоче відвідують заняття. Проводяться загальні вправи для укріплення тіла, тренувальний комплекс для боксерів і спаринги на ринзі. Навчає дітей майстер спорту з боксу Йосип Фека. Йосип розповів, що зал для тренувань створив його батько, який вирішив допомогти одразу ж, як тільки дізнався про мрію сина. Я почав займатися боксом з 10 років, і я 5 років займався боксом професіонально. Я завжди мріяв про те, як створю з нашими дітьми ромами таку спортивну школу боксу. Як надам їм змогу, особливо тим, хто не має на це фінансів, займатися і досягати кращих результатів. Молодий тренер Фека Йосип, я його знаю як спортсмена, ще молодого, ще коли він тільки був спортсменом, коли він став чемпіоном України. Потім він перейшов на тренерську роботу. І за ці 4 роки тренує дітей і навчаючись заодно як тренер, він здобув хороших досягнень. Маючи вже, він має на даний час призера чемпіонату України і призера регіонального чемпіонату України. В нашому таборі майже всі люди знають, що тут проводяться спортивні заняття. І тому всі бажаючі можуть прийняти участь і навчатись цьому виду спорту. Ми маємо вже досить багато великих досягнень. Часто займаємо призові місця не тільки в Україні, але й за кордоном. Розвивати клуб і підтримувати молодих чемпіонів намагаються лише з добровільних внесків. Шукають інвесторів як з нашого краю, так і за кордоном. Карл Горват вже тричі їздив з дітьми на змагання в Америку, щоб там знайти спонсора. Навіть почав вивчати англійський заради цього. Батьки більшості цих дітей не завжди можуть підтримати свою дитину і не мають грошей на різне спортивне приладдя. Тому ми стараємось закуповувати і видавати його самі. Є багато інвесторів, які підтримують цей бокс-клуб. Кошти інвестують по можливості. Також нас підтримує міська рада, рада спортивних товариств і навіть деякі ромські бізнесмени. Нині ж планують розширятися, бо для всіх дітей, що виявили бажання тренуватись, місць вже не вистачає. І хоча фінансування поки що не дозволяє переїхати в нове приміщення, та є можливість знайти інвесторів на регіональному турніру з боксу, що незабаром відбудеться в Мукачівському спортклубі «Рукавичка». Тим часом активно займаються і юні боксери, плануючи зайняти там перші місця.
І у продовження теми розвитку спорту. Як повідомлялося на цьому тижні, цитую, мукачівський градоначальник виконав право, зняв це на відео та викликав на челендж трьох осіб. Андрій Балога за умовами челенджу виконав 10 підтягувань, 20 віджимань, 30 присідань і все це в 9-кілограмовому жилеті. Як це було видно на відео, яке міський голова опублікував в соцмережах? До слова, спортивна підготовка міського голови, як бачимо, відмінна, ще ми його і вітаємо, а заодно передаємо і прохання жителів міста. Ініціюйте трохи більше народних грошей на розвиток спорту в Мукачеві, аби тренерам, фанатам своєї справи не доводилось шукати спонсорів та кошти. Жителі міста в зверненнях до нашої редакції кажуть, якби хоч 25% тих зловживань, про які розповідали неодноразово, використовували на спорт, то чиновники і корупціонери, ймовірно, менше б лізли в кишені платників податків, молодь була здоровіша і були б досягнення, якими можна би було пишатися на рівні всього міста. Врешті почати правильні кроки ніколи не пізно, як казав один з відомих, головне, щоб потім не шкодувати за дарма потрачені роки. А в цьому випадку не шкодувати коли, щоб був варіант все робити чесно і з користю для людей. Тож такі владні челенджі. Ну і на сам кінець про те, що варто бути обережними, вже вкотре сюжети телеканалу розповідають про інтернет-злочинців та закликають людей не попадатися на їх гачок. Проте постраждалих не менше, і так один з варіантів виманювання грошей розповіла ужгородка пані Олександра. Подробиці інтернет-афери розкажуть мої колеги. Інтернет-торгівля – сьогодні доволі популярний спосіб купівлі-продажу. Замовляють та купують в інтернеті різні товари і ужгородці. А для шахраїв – це ще один спосіб наживи. Не треба замовляти нічого в інтернет-магазинах. У нас ще поки що люди не настільки чесні стали, щоб у них щось замовляти, не побачивши, не почувствувавши. От я заказувала одні розміри, мені приходили зовсім другі. Треба подивитися, що ти купуєш, і потім за це розраховуватися. Було одного разу таке, що замовляли телефон, надіслали предоплату за наложений платіж і не повернули. Нічого, ні гроші не повернули, ні товар відправили. І було одного разу, але ми відразу зрозуміли, що це були аферисти, і того навіть гроші не відправляли, тому що дуже наполегливо просили надіслати гроші, ніякими способами по-іншому не спогоджувалися, того було таке. Але це, ну, в принципі, зараз вже досить поширений наложений платіж, тоді тому так, працюємо. Так, 100% знаєш, тобі відправлять. Я живу в Англії, такого ні, в Англії. Довіра – це добра не доводить. Це ужгородка пані Олександра. Вона потрапила на гачок аферистів. Жінка піддалася умовлянням донечки купити їй собаку. Обрали породу померанський шпіц маленький, щоб зручно було подорожувати. Знайшли на солідному сайті інтернет-зоомагазину, як то кажуть, не за всі гроші. Дуже гарний сайт, між іншим, «Зоомагія» називається. Всі права наче на сайті захищені. Відгуки з 2015 року, до речі, відгуки. Тобто хтось цей сайт постійно контролює. Запропонував таку ціну, від якої важко було домовитися. За померанського шпіца 4 тисячі гривень. Якщо взяти статистику, за такі гроші дуже важко знайти таку собаку. Ціна мотивувалась тим, що песик уже досить підріс, він не був вчасно проданий. Пані Олександра оформила замовлення, надіслала гроші на рахунок у банку, вказаній особі, та очікували цуценя, яке обіцяли передати поїздом. Проте спочатку зламалася машина, наступного дня ще що сталося і так далі. Зрештою, жінка зрозуміла – це афера. Я запропонувала, давайте, нема питань, я тоді приїду сама за собакою. От на цьому наше спілкування закінчилось. Тобто почали скидувати мої дзвінки. От я вже почала просто з принципу дзвонити навіть вночі. І мені відповіли: вибачте, прямим текстом, ми аферисти, сидимо на зоні, не попадайтесь більше. Пані Олександра каже, телефонувала на гарячу лінію банку, аби заблокували рахунок, на який і не дійшли кошти. На гарячій лінії банку було відмовлено. Сказали, що вам не потрібно нічого робити, вам потрібно звернутися до поліції, а поліція вже за вас все зробить. Але ви розумієте, що це все час. За цей час можна піти зняти гроші, і потім поліція буде довго виясняти. В письмовому вигляді заяву не відмовили прийняти, тому що... Ну, є закон про звернення громадян, зобов'язані прийняти. Зареєстрували, сказали, що дадуть відповідь. Із заявою про шахрайські дії, підкріпленою квитанцією та копіями переписки з аферистами, звернулася пані Олександра і до правоохоронців. Слідчий так віднісся, я би сказала, без ентузіазму до цієї справи. У мене навіть так інтуїтивно склалося враження, що нічого з цього не вийде. Хоча... Я собі так уявляю, якщо є рахунок у банку, він повинен комусь належати.
Якщо хтось користується, знімає з картки гроші, він повинен знати пін-код, який був відомий власнику цього рахунку. Тобто повинна бути особа, яка цим користується. Крім того, ми знаємо, що кожен банкомат має влаштовану відеокамеру, і все фіксується не тільки там чеками, а фіксується і на відео. Це все можна дослідити і побачити, хто ж отримав мої гроші. Зрештою, як мінімум, можна просто заблокувати цю карточку до вияснення всіх обставин. У поліції підтвердили заяву від постраждалого від афери, прийняли та зареєстрували. Поліцію дану подію кваліфіковано за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. От, з приводу, власне, того, що зараз відбувається, встановлюються особи, які причетні до даного злочину. Проте поліціянти кажуть, статистика розкриття подібних злочинів сумна. Розкриваються вони доволі таки тяжко, оскільки здебільшого, якщо йде мова про шахраїв, то вони дуже рідко користуються власними картками. Тобто картка оформляється або на підставну особу, або ж, власне, на якусь особу, яка не буде знати про те, що на неї саме оформлене це платіжне доручення, на яке буде приходити енна сума, яку шахраї потім через свої засоби зв'язку можуть знімати з картки, навіть без відома цієї людини. Варто додати, сайт з магазином досі функціонує. Ми знайшли його в інтернеті за вказаною адресою та спробували подзвонити. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. Аби не стати жертвами аферистів, які у будь-який спосіб намагаються виманити гроші у людей, варто самим про це подбати. Поліція радить громадянам під час здійснення покупок через інтернет чи то через інші джерела комунікації все ж таки намагатися домовитися з продавцем про те, що плату буде внесено за товар після його отримання на новій пошті. Це, в принципі, убезпечить як самого продавця, так і самого покупця, оскільки покупець буде впевнений в тому, що він перераховує гроші уже, власне, за те, що він замовляв. А у випадку, якщо товар не відповідає дійсності чи його там немає, то він просто-напросто не платить свої гроші. Відповідно, тільки таким чином можна уберегтися на 100%. А щодо, власне, самої процедури, то я кажу, розшукувати таких злочинців, на превеликий жаль, доволі таки тяжко. Нашим правоохоронцям це вдавалося. Якщо шахраїв вдається затримати та довести їхню причетність до афери, їм загрожує міра покарання від штрафних санкцій до обмеження волі до 3 років. Тож береженого й Бог береже. Гарного наступного тижня вам бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Розул. Тримайтесь, все буде добре.